Всім привіт. Мене звати Олексій, я радий вас бачити на своєму каналі. Да, Максима, що я зробив? Макс, Дім, привіт. Привіт всім. Радий вас дуже бачити. А що я вже зробив, що спонсор свого інсульту? Скажи мені, будь ласка. Це інсульт в 22 роки, а? Що це я вже встиг зробити? Ось так. Я сам не знаю, що я встиг зробити. Так, сьогодні ми з вами продовжуємо. Це я просто хочу ось так зробити. Ага, все. Ага. Сьогодні ми з вами продовжуємо Horizon Forbidden West. Минулого разу ми з вами закінчили на дуже такому. Стилі CSS. Це все стилі CSS. Макс, це не я. Це все через них. Так що не треба на мене спирати. Так от. Продовжуємо Horizon Forbidden West. Минулого разу ми з вами зупинилися на тому, що ми пішли допомагати племені удару місцевому. Ось. Точно. Я ж тобі кажу. Я, як людина, яка знає стиль CSS, і до чого вони можуть призвести, особливо коли є так званий іпотент, і ти не можеш його знайти, і щось перекриває твої стилі, і ти такий щоб його зробити, що воно так не було. Так от, чому я на трансляції говорю про роботу? Не будемо там дуже цей. Було б робити його гарним. Знаєш, це таке. Так, звук іде. Значить, ми відкрили ось двері, і з нами тут ходять люди. Чекай. Ні, очищаючи мені не треба. Чекай. Ось це мені треба зробити. Ще одненьке. Все. Значить, це в нас якийсь котел, я так зрозумів, да? Дістатися до ядра ремонтної зали. Так ми і зробимо. Ви хоч не закриєтесь двері? Хто ж метеорит купив на OLX? Не я, точно. Мені він не треба. Стоп, там щось відбувається. Ти що роб? Ніфіга. Алло, пасажири, ви що? Ніфіга собі, ви що? Друзі, вітаю вас, друзі. Так, чекай. Я ж відлетів кудись. Та почекайте, дайте вас просканувати, де там що. Отак от, це ж треба просто в один момент. Почався якийсь лютий треш. Ай-яй-яй-яй-яй. Хорош. Хорош. Да, щось я не очікував. Я якось не очікував, що тут так все буде. Одразу дадуть мені люлей. А звідки ви з'явилися? Ага. Чому ми це не юзаємо? От скотиняка. Да що відбувається?
Хорош. Ага, я вже знаю, що ти хочеш зробити. Ой, добре повернувся. Хорош, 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 хорош. Зараз я почитаю, що... Ай-яй-яй-яй, як же ж ти боляче оце. Ні, тут звичайно, машини перепаяли. Слухайте, кінгуру роздають люлів, я хочу сказати. Нормально так роздають люлів. Мейс Вінду? Ну да, він такий. Стіляжний. Так, а ще один десь був, да? Ось, я ж пам'ятаю, що я десь тут ще якогось. А, вони ще ж стрілами розкидаються. Да, вони тут нам допомагають. Стрілами розкидаються. Так, чекай. Поки що маленьке робимо. Бо треба набити, до речі, треба набити м'ясо. Якось. Пополювати. Стоп. Стоп. Я тут щось бачив, якісь ці. Перебої? Ні, це не тут. Я десь якісь перебої бачу. Ось тут, да? Да, ось тут. Так, лутець. І все? Ремонтний цех Тау. Найбільший базафакер далекий до галактиці. Да, кстати. До речі. До речі. Чомусь в мене сьогодні про цей. Проскакують русняві слова, то не є добре. Так, то сюди ми не попадемо, то звичайно, бо там лава. Все, значить у нас тільки один шлях. Такий шлях. Всі дивилися, до речі, Мандалорс? Третій сезон дивилися? Бо я не дивився. Ага. Не фанат зоряних війн? Я не теж не сказати, щоб фанат, але продивився всі фільми. Бо Діма, я так зрозумів, у нас фанат. Activated something. Looks like parts of those pillars are rotating. Maybe if I shoot the gears, I can lock them into place. Make a path up. А, все, я зрозумів. Не встиг. Треба щось зафіксувати, да? Так, а як це зафіксувати? How are you doing, Zoe? This place is meant for the land gods. No Utaru has ever set foot in Так, з якої сторони його I фіксувати? had to, right? To help you and Aylor. Це не тут. To find her has to be a mud spot to lock into place.
Не зрозумів я. Да, і складніші, походу, ці сталі. Can you stand on О, that panel? да, давай. Like this? Good. Stay there. Ой, це добре, що з нами тут, нам тут допомагають, що ми не наодинці все проходимо. There. Should be able to climb all the way up now. Складніші тут котли, до речі, стали, я хочу сказати. От наскільки я пам'ятаю. What's that thing beyond the wall? Зрозуміло. Another floor panel. Shoot the gears on the pillars from here. Maybe if I can find something to weigh this down. This crate should be heavy enough. Не фанат, не вгадав? Я думав, ти фанат. I'm working on it. Ну впадай, слухай. Все? Я правильно зрозумів? Я правильно зрозумів? Хорош. Що мені тепер робити? Ой, я стягнути тебе можу, добре. Okay. Хорош. Я вже думав, що все. Добре, що вони цей Might be a way across if I can get them into the right position. передбачили цей момент. Продумано, да. Бо не цей. Мало що може бути. Ай, не попав. There. Should be able to Я get вже across використав now. всі боєприпаси. She's so high up. Don't fall, Aloy! А можна, будь ласка, не цей? Не збивати мене. Оце вони, знаєте, вони себе поводять, ну, мені здається, я просто не знаю, чи Діма грав. Максу точно грав. Мені вони як Аратак з цією, бляха, з Ауреєю. Aloy? I think I'm getting close. Добре, що я не індик. One more set of pillars. There should be a Автокамеру? floor Це panel що nearby типу за to фігня? activate them. Це воно за тобою слідкує, так. А, типу, що не треба самому повертати, воно за тобою слідкує, чи що це мається на увазі? I'll Та keep зрозуміло, що вони на PS5 багато чого додали. Зрозуміло, що вони на PS5 додали все, що тільки можна. down. Go. Воно якось швидше рухається, чим мені здається. Okay. Now I can cross. А, ти все ж таки будеш на телефоні грати, я правильно зрозумів? Я хоч туди йду, куди мені треба, чи ні? Ти не будеш, да, купляти цей джойстик? Чи як правильно, геймпад, блях? Я навіть не знаю. Хтось каже. Блін, я щось думав, що зараз, коротше, все. Так, хорош. Трошечки поповнили цей. А що далі? Холодно, як зимою? А, Asbestos cables are all over that node. Maybe I can The cables are moving. They're drawing back. We can climb up that vent. ой-ой-ой, не треба туди. Ну да, треба PS5.
Я просто не знаю. Я то планую купувати, але коли то воно буде, то звичайно, що я не знаю. We'll wait here. Враховуючи, що не всі, до речі, ігри, хочу сказати, дають можливість грати потім, ну, типу, оновитися безкоштовно на PS5. Я взагалі цього не розумію, чому. Чому вони вирішують, що так, я пам'ятаю, воно рухається, правильно? От зараз я стрибну і воно прибере. Ага, все, воно прибирається. А, на нових уже геймпади, а на старих джойстики, ага, я зрозумів. Я ще по-старому називаю. Дякую за таку оцінку, звичайно, але можна було б без неї. Мене чомусь вони відволікають. Ну, якось. Ну, явно не тут. Явно не це. Явно треба ось сюди. А, джойстик це типу спеціальний, а геймпад це універсальний, я зрозумів. Хай буде так. Так, мені треба оці кабелі прибрати. Я правильно зрозумів, що це не тут. Тут просто лут. Типу кермо, ага. Типу кермо це джойстик, я зрозумів. Як і ось цей, знаєте, як Flight Simulator чи що там. До речі, хтось грав в цей Microsoft Flight Simulator? Я дарма, походу, да, стрибнув? Ха-ха, я, походу, дарма стрибнув. А, ні, не дарма. Ручка в літаках. Ну да, я про це і кажу. Як і Аратак з Ауреєю, вони там стоять собі, чекають, поки я їм порозчищаю шлях. PS5 то приставка. А DualSense то джойстик. Так, оце я стільки бігав, щоб вас цей, да? Ну добре. Ой, привіт, старий знайомий. Гефестик. Looks like there's another node on the other side. Near that door. Meet me on the Go do your thing. side. How to get to that node on Не the грав other там side? вимоги, що капець, да? Та да, я бачив, що там треба, блін, там таку машину треба мати, що капець. А я просто думав, мачимо. There's still no sign of Fa. It's a big place. We'll keep looking. Давайте пірнемо. Одноручний і має кучу доп кнопок. Ага. Ну я ж, ну це правильно, як ти сказав, ось цей, блін. Ну це джойстик, реально. Джойстик. Стік. Джойстик. Показав, звичайно, як боженька, ну. Високотехнологічний енергощит. Зрозуміло, що мені робити? Коли довго вдивляєшся в цю безодню починає вдивлятися в тебе. I can reach it if I glide. Елой буде гарячою штучкою. Хат чіка. Ні, чекайте, без цього, без приколу. Що робить далі? Там лава, тут сюди лава. Підлога це лава. А, все, я зрозумів, треба. Ага, все, давайте для. Є. Так, це піднятися, це по-любому, я зрозумів. Тут нічого, да, походу? Щось там говорить сам собою. Фест. Хатчик. Ну, стрибай, ти чо? Хорош.
Так, там на ту сторону, да? Ага. Воно опускається, я правильно зрозумів? Ага. Ух ти! Так, це звичайно добре, але... These carriers are loading a lot of weapons. What is Hephaestus up to? Ага, мені туди, я правильно? Да-да-да, мені туди, а потім я перелечу. She's in the air. Don't let go, Aloy. Put your hands up. Yep, wasn't planning on it. Не відпускай, елой. Якщо не хочеш стати гарячою штучкою, не відпускай. It's over. Time to let go. Я ж не кажу хат-чікен, я кажу хат-чік. Тру дівчина бачить відмінність між Dark Grey і Dark Grey? Going down. Хорош. Да не. Краще в цю сторону. Зараз полетить. Та. Окей, я підійду дуже обережно. Дякую. Боже, чому мені так голосно? Вам теж так голосно? А вам теж голосно, да? Якщо вам буде голосно, ви скажіть. Бо мені, бо мені голосно. А вам не голосно? Якщо вам буде голосно, скажіть, що вам не було голосно. Ми поставимо тобі монітор в монітор, щоб в тебе був монітор, коли ти дивишся в монітор. What is it wrong with this place? It's taken over facilities before to build deadly machines. But it wasn't always hostile. It used to be part of something. Так він і не є. Бляха, Елой, він не ворог. Він просто захоплює комплекси, щоб робити машини, щоб ви не вбивали інші машини, які потрібні вам, бляха, для того, щоб існувати нормально. Якби не було жвачників, не було цих всіх. Як швидко двері закрились. Та ні, наче в мене зараз звук норм. Я маю на увазі звук від What has мікрофона. Hephaestus done to her? Turned it into a weapon, which sooner or later will be unleashed. Такий хатчик. And then, plain so. Хатчик. Єн. My people see what it has become. Хатчик єн. Взагалі класно підходить. Особливо для стріма по Відьмаку 3. Тільки у нас хатчик тріс. Are you ready? Are you ready for this? Чекай, ми будемо з нею битися? Битися прийшов чи миритися? Бляха, наскільки пам'ятаю, оці штуки вони дуже складні. Ну, мені були, коли я в перший раз проходив. Так. Давайте ми зробимо ось так. Зробимо ось так. Зробимо ось так. Підготуємося трошечки, підготуємося. Є. Проскануємо. Гіблорок. Да. Значить, у нього він... То все шутки юмор. Я знаю, Діма, я знаю. Водою... уязвимость. Як це буде українською? Переваги недоліки. Недоліки то недоліки. Преимущество це перевага. А уязвимость... А уязвимость це дргжбшдисксмснме. Отак буде в нас. Вразливість, точно. Вразливий до кислоти і до води. Окей, не треба так співати. Я лише знайшов, як його бити. Вони тут співають. Так, мені потрібні ось ці стріли. В першу чергу. Да. Чекай, а цей лук? Так, ось цей лук. ДХПФКТ з себе ЗНМ.
Так, треба... Is it protecting the Да, треба його зняти. There should be a node I can А от override після when the цього box shuts почнеться down. цікаве. Хлопці та дівчата. Тільки треба зняти і все. І почнеться цікаво. Ні, давайте, може, полутаємо в кінці вже. Так, якщо що, можна швиденько буде змінити дислокацію. І це, в принципі, непогано. Та ти... Да скільки ж можна, боже. Так, ну що, погнали. Зараз буде клас. Here we go. Here we go again. Бити, поки воно це. And I'll get the big guy. А, воно не одне. Ох ти ж бляха, воно не одне. Нічого, собі ти ще стріляєш. And some silence. Мені дупа. If I can detach them, I can use them against us. Я горю. І довгоног. Що? І довгоног. Ні, ти що, друже, ти що? Не можна. Воно ще... Still in this place. Так, давайте, будете мені заважати ще. Та чекай, Елой. Ох, ти ж матінко рі... Слухайте, воно мене б'є просто неймовірно. Клас. Я вирішив полікуватися. Так, слухай, ну, давай ти на інших звернеш увагу трошки, давай? До холоду тобі ж по барабану, да? Коротше, походу, не з першого разу. Ні, воно якесь дуже складне. Що таке революційне? До холоду йому, походу, по барабану, так? Оскільки я зрозумів. До вогню йому по барабану і до цього, але до холоду не повинно бути. Ні, ну хто сказав, що буде легко, правильно? Я не встигаю навіть відвернутися. Він просто по мені топчеться і все. Ага, клас. Ну класно, що я можу сказати. Треба відстрелити йому ці. Ось ці штуки треба відстрелити, блін. Блін, я що не попав? Будь ласка, кіценька моя, швидше. Не попав. Ти подивись на цю скотиняку. От як ти перевернувся у повітрі, скажи мені, будь ласка. Як ти у повітрі перевернувся? Добре, що вони хоч з маленькими машинами розібралися. Ні, не розібралися. Да відстрелити вже цю штуку, бляха. Елой.
Оце вдало. Підстрибнув. Ти вже наладан дишиш, але все одно, бляха, ще ходиш. От як він повернувся? От я в останній момент я вирішив піти в ту сторону. В останній момент. Вчасно! Вчасно! Слухайте, я не знаю, як воно мене оце... Так. Далеко від нього йти не може. Опа, хвостик! Та бігом. О, хорош. Я все використав, да? Як добре. Блін, а в мене нічого немає. Зараз ще здох. Я помер. Я, коротше, помер. Нарешті. Оце я дуже не люблю. Я думаю, що вони в цій штуці... Хорош. Хорош. Да. Цибуля правильно. Да. Щось неочікуване, якщо чесно. Ну добре. Так, тепер ми знаємо, які в нього атаки. В принципі. Правильно? Це, бляха, дуже довго цілиться. Да, я розумію, що він високоточний. І там можна прокачати, коли воно буде швидше, але ну це ж просто капець якийсь. У мене недостатньо... мені ж треба, да, мені треба ці ягоди, які я юзую, не досить цей. Може ці поставити, до речі? Погнали. Так, у нас там довгоног, у нас там цей сміттєвик, походу, вилазить, да? That dome of light. It's protecting the machine. Yeah. There should be a node I can Я не override знаю, nearby з чим to це shut мені it down. допоможе. Брати цибулю і стріляти з нею. Дуже сильно воно мені допоможе, якщо що. А чого не заповнюється, алло? Я, бляха... О, поки він далеко. More machines are coming. Ой, хорошо. We'll take care of them, Aloy. Then I'll get the big guy. О! Збивається. Воно на мені наперед... Ага, я зрозумів. If I can detach them, I can use them against it. А холод на нього ніяк, да? Щоб трошечки охладити, як то кажуть. Далеко від нього краще не йти, тоді, в принципі, буде довго. Як же ж вона довго це все робить? Ні, трошечки, потрошечки. Хвостик. Блін, промазав. Ну, ще одну, да? Хорош! Ой, цей раз трошечки покраще йде. Кріт. Ну, непогано. Почекай, поки лежить. Одразу цей.
на майбутнє. Та почекай. Не заважай, бляха, Ярл. Фу, Ярл, Варл, Ярл. Хтось уже Скайрім трошечки. От знаю вже, як бити і які у нього атаки. І в принципі вже полегше. Чу-чу-чу-чу. Горю, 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 горю. Горю, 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 горю. Горю. Ай, хвостик. Ай, хвостик. Ай, хвостик, це якийсь типу, знаєте, як це. Еплус. Оце шутьоша під'їхала. Оце жартик. Я сам починаю. От. А як це ти так до мене збоку приліз, скажи мені, будь ласка, друже? Як це так вийшло? Як це ти так телепортнувся до мене? Нарешті. Так, не розслабляємося. А ви чекали мене? Поки я справлюся з тим хлопцем? Бігай! Ні-ні-ні-ні! Бляха, як же ж вона довго п'є? Слухайте, це капець. Ти що, його їсиш? Не їж! Алло, елой, будь ласка, кріт. Дякую. Хорош. Ох, плазма. Це? Все. Бляха, він це з'їв, да, походу? А дайте полутать машинку. Boarding a machine that nearly killed us? It's still her god. I do not grieve for a god or a machine, but because I no longer know what to believe. Вибачайте. Look, so if you Не в те горло want, you пішло. can go back home. Do I still have one? And if so, for how long? Can you really heal our lands? Save my people? Ну, на це розрахунок. One step at a time. But it starts now. Чекай. Лут. Алло. Гра, дайте мені, будь ласка, залутатися. Так, я ж якісь машини тепер можу перехоплювати, правильно? Not bad. It's time. It's time. It's a good time. Да. There's more. Like Aloy said, this is only the beginning. It's the beginning. Так, хорош. Тепер лут. Core. My focus is showing holograms. Чекай. They look like machines. They must be overrides. Knowledge on how to А, control да. machines. Тут все не так просто. Let's find out. Ні, я не можу нікого перехоплювати поки що. Перехоплювати контроль над іншими машинами. Nope. Вони тут трошечки ускладнили це все. It's in my pack. Тобто я взяв, скачав протоколи перехоплення, але для того, щоб його зробити, мені треба зробити блокіратори. Так, чекай, де? Ось. Я що, не можу тебе... Бляха, він реально з'їв, походу, да? Доброго вечора, Ігор, доброго вечора. Радий бачити, друже. Радий бачити.
Як ти? Як твій настрій? Він тупо взяв і все схавав, да, той чувак? Той вищий падальщик. Looks like Hephaestus has been upgrading the security grid on the cauldrons. And the data's been corrupted. Ось, частина... Not sure I can do much Да. about that right now. Да. My focus doesn't recognize some of these. Must be machines I haven't Сікач. seen. Сікач. Все? Let's press on then. Чекай. Ми зараз поспішимо, звичайно, але спочатку. Доступна фарба рання осінь. Добре. Ага, ти в танки граєш? Ти більше трансляції не проводив, да? От тоді одна була і все. Так, наче все. Graduates of Grade 9, welcome to the regional. Unauthorized access detected. That doesn't sound good. Was that the spirit? Minerva? I don't think so. At least, not directly. Блін, мені терміново треба цей. На полювання сходити. А, ну ок. Тобі так зручно бігати, да? Так, значить це в нас. Я, здається, зрозумів, що це в нас таке. Так, Макс, якщо ти дивишся, то дивись, але не. Тобто, то не дивись, а слухай. Або може взагалі цей, бо походу це в нас. Attention. All personnel must vacate the facility. А facility. He doesn't Immediately. want us here. Я зрозумів. А, ти пишеш What CSS? exactly was this place? Seen anything like it before? No. Окей. There. That's our way out. Unauthorized access. А, господи, вона нас. Lockdown. А що? Stay. Стей. Going on. Well, at least the emergency lights work. What just happened? Minerva's definitely here. And I think it's trying to keep us out. I'll scout ahead, see if there's a way to get us in. You sure we shouldn't come with you? Yeah, Minerva could be dangerous. Let me make sure it's safe. Okay. We'll be right here if you need us. Так, це звичайно до. Підніміться по шахті ліфта. Підніміться. Чекай, а куди мені? До речі, поки ми тут підготуємося, ну про всяк випадок, бо я не пам'ятаю, що там буде далі. Так, а ви дивитесь, да, на щось? Ні? Ні, ви ні на що не дивитесь. Так, добре. Дивимось. Назад повернутися я не можу. Сюди я теж не можу нічого зробити. Are you doing okay, Zoe? Zoe? All this. А, Minerva. вилам. Hephaestus. Просто зламати мене. This is what will help heal Plainsong? It's hard to explain. Whoa. I mean, I Мені barely наверх? understand it, Нагору? but Так, мені нагору. yeah, it's what Aloy's been looking for this whole time. Ні, я про те, що просто Макс хоче I пройти, need to find where всю Minerva's гру сам. hiding. Тому, I should look for a way to access the facility що він спойлерів не systems. нахопився.
Так, хорош. А тут що? А тут зачинено, да? Locked. Добре. Alert! Restricted access. You are not wanted here. Nope, sorry. You're not getting rid of me that easily, Minerva. What are all those cables in the center for? А, я щось бачу. Я щось бачу. Ага, ага, ага. Might be able to pull that open. This leads. Та ні, це не асасін, просто, ну, типу. Просто техніка лазання така ж. Десь приблизно. Опа. Хорош. Котли знайшли. Dead end. I can feel a draft above. Might be a way out of this shaft. Стоп. А що тут? А тут нічого. А, ні, тут щось є. Чекай. Офігеть. And I'm outside. I need to find Stop. a way back into the facility. Значить, якщо нам сюди, спочатку спершу підемо сюди. Тут зеленець, да? Зеленець. Дуже класна штука, вона нам потрібна. А тут що у нас? Це кудись зістрибнути донизу? Ну мені, походу, не донизу. Елой сін. Класика. Якщо нам туди, то я йду не туди. Ну це правильно. Треба ж подивитися, що на іншому на іншій стороні, правильно? Тільки не кажіть, що ви так не граєте. Мені здається, всі так грають. Якщо нам туди, треба подивитися, а куди веде. Не падай тільки. Куди веде прохід. Хочу п'яту плойку. Close. If I can get Minerva to cooperate, I can merge it with Gaia. Гая. Bring her back. And we can start fixing the blight, the storms. Та почекай ще. Maybe she can help me figure out. Тобі who ще those треба і strangers відновити, in the бляха. lab were. Це все не так просто. Why did they have a clone of Elizabeth? Why did they want it back up? Еть! Ну залазь! Лой! Дякую. Так, мені застрибнути. Я правильно зрозумів? Збираємо. Збираємо. Взагалі-то можна було, чекай. Ось так зробити. О. Pipes up there. Might lead me to a way back in. But how to reach them? Так, хорош. А тут ми нічого не пропустили? Another shaft. Наче нічого більше не пропустили. Шість, до речі, очок навичок. Треба буде якось. Okay, now I've got to find a way to plug into this place. Треба буде витратити. Так, чекай. Лут. Ще й фіолетовий. Це не просто так. Looks like some kind of dome. Wonder what it's for. Добре, що вони Я б, до речі, теж міг тут спуститися, а не бігти по кругу. По колу, точніше. Alert! System core penetrated.
Міра така, бляха, я ніяк тебе не цей. Мені ніяк від тебе не здихатися, да? Хорош. Одна копія була. Хоч би на флешку якусь копію зробила. I need the console. Please. No. Access denied. От і все. It didn't used to be like this. Do you remember it? Do you remember? Anything? Та-ра-та-та. September. You were part of something bigger once. А, я думав, вона вже вставила цю гею. І все, я типу, Gaia. прощай. That's right. Прощавай. She can live again. But only if you give her the chance. I can't reboot her without you. Eloi, cease. I think you'll disappear into her. Become part of her. Like you used to be. Easily. Will cease. Yes. Thank you. Thank you, Minerva. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master override activated. Restoring Minerva function to original code. Do you wish to initiate heuristic matrix? Here goes. Рім. Gaia. Greetings, Dr. Sobek. A moment. Scanning data. А що є? Схоже, ж не проти. Я хорош наше навчання. So it is Aloy, not Elizabeth. We have Not. much to discuss. Much. Initialization of my heuristic matrix will not be complete for several minutes more. In the meantime, I suggest you familiarize yourself with this facility. It is our best option for a base of operations, and you can make use of its equipment to improve your ability to override machines. Yeah. Yeah, that sounds good. Shall I grant access to your companions? They will be here shortly. Okay, but don't overwhelm them, okay? They don't have a lot of experience with things like, well, you. Та нічого, зараз Варл просто на коліна впаде і почне молитися. Все нормально. І такі, гадес. Я ж кажу, да? А ну. So no fake this time? No. This time she's real. Barl, so... This is Gaia. Hello. Hi. Hi. Gaia's still, waking up. Let's look around. I will highlight the location of the lab on your focus. А я думав, зараз впаде, почне молитися I там. have established a network between your focuses, allowing you to communicate when apart. Хорош. Good. So what was this place? Чекайте. Це, звичайно, добре, але навички, звичайно. Так, значить, звичайно, ми прокачуємо наш бойовий скіл. Лук воїна. Я так і не зміг нормально це. І це лук воїна, да, це лук воїна.
Ага. Утримувати і відпустити R1. Типу, дуже швидко можна, да? Ага. Я зрозумів. Давай, звичайно. Так, це що в нас? Ще швидше буде прискорюватись спис. Це добре. Давай. А що відповідає, до речі, це високоточний лук? А, можна обнулити взагалі. Безкоштовно. Хочу примітку таку зробити. Безкоштовно. Не треба 1000 бляха крон платити за зілля очищення, як в Відьмакові 3. Так, це що в нас? Це зрозуміло. Ага, це мисливський лук. До речі, яким ми дуже часто користуємося. І взривостріл це не то, що я. Ага. Все, я зрозумів, це не то. Це не то. Знахарь? Ні, тут у нас ці. Взрив праща. І теж взрив праща. Ага. Тут все по взрив пращі, чи що? Походу, да. А де високоточні луки? Щоб прокачувати? Ось високоточні луки. А, додаткове ще збільшення. Ага, це класно. Щось на ці луки, я дивлюся, дуже мало. Блін, я ще ж цей перехват не качав, да? Шипомет. Оце класна штука. Шипомет ми будемо, звичайно, юзати. І дуже класно юзати. Дуже часто, я хотів би сказати. Пішли. Пішли дивитися на нашу нову базу. What's all this? This was intended as the main gathering space for control center operatives. You could fit a good number of people in here. Or maybe just a few. To start with, you two go ahead. I'm going to poke around a bit. Так, я дивлюся. Так, це ліфт. Ліфт ще не працює, я зрозумів. Це в нас зачинено. So this was supposed to be a lab. That was its intended purpose. Some of the machine data you recovered from the repair bay below us appears to be corrupted. Accessing the terminal in this room will show you how to repair and complete the override. I'll take a look. Да, тепер нам якраз таки треба створити ось. Тобто, окрім того, що в нас ми не можемо перехоплювати цю машину, поки ми створимо блокіратор на цей вид машин. Тобто нам треба 3 роги плугорога і 1 головний нерв плугорога. І це Magic. І їх дуже багато. І ні, є стандартні машини, які ми можемо перехоплювати одразу. Huh. Looks like I need data from machine parts to fix the corrupted override. My initialization. Ти чекаєш тільки, що це зробив. Що ти хочеш? You may continue to explore the facility, Aloy. Ага. When you are ready, return to the control room. We have much to discuss. Да, зараз будемо багато говорити, до речі. Так, якась кімнатка. Клас. Looks like an office. Correct. The facility was designed with a number of private offices. I guess it's nice to have a space to call your own. Ні, Діма, ти що? Це ще не фінал. So this place was here all this time. Це ми тільки знайшли, як то кажуть, штаб-квартиру для наших всіх цих. Remember that guy I told you about? Ted Farrow? Так, душик є. He Душик, туалет. sabotaged things. It wasn't supposed to be this way. Так, воно не так повинно What's було this бути. space for?
This would have been the sleeping quarters for control center operatives. Reminds me of the bedhouse aspirants had to sleep in the night Hey, before Gaia? the proving. Why doesn't this door have power? At my current operating level, I am only able to restore functionality to part of this facility. In time, that may change. Ми ще будемо збирати всі підсистеми. Ну, не всі. Тут не всі підсистеми. Ми зберемо лише якусь певну кількість. Так, це вихід, Through походу. that door is a trail Да, that leads towards це вихід. Crane Ну все, погнали, коротше. Потім будемо So I can дивитися, head тому back що east зараз if I це need поки, to, ну, once we're done here. тут дуже порожньо поки що. Correct. Hello, Aloy. Hi. So you're... Чому тут з'явився чорний фон? Yes. Initialization is complete. All tests show that my heuristic matrix launched correctly and is stable. You must have many questions. Yeah. But two big ones first. We're not gonna be able to fix the biosphere without making you whole. I ran a search for your subfunctions at the Hades Proving Lab, but Minerva was the only one I found. Thankfully, the sensory capabilities of this facility are far more advanced. I will search for the others now. Transmitting query pattern. Receiving. Так, ну Аїда вже нема. Of Apollo, Artemis, and Eleuthia, I can find no trace. А, They are simply ну Аполлон, да, ми знаємо. Артеміди і Ліфії немає. Ether, Demeter, and Poseidon are revealed. They lie within reach. Procurable. І перше, за ким ми підемо, це за Посейдоном, до речі. And Hephaestus? Він It ховається. stands revealed, but it is not like the others. That's for sure. In the years since the extinction signal, Hephaestus has evolved. Moreover, it is not confined to a single location. It haunts the global network that connects cauldrons to each Молодець. other across the planet. Де ще загубитися, як не в making it інтернеті, правда? exceptionally difficult to subdue. Let me guess. We need it bad? Correct. Its capabilities are essential. Without it, I can only delay the extinction of life on Earth. Hephaestus is our only hope of a permanent solution. So we start there? Unfortunately, we cannot. Procuring Hephaestus can only be attempted after my own capabilities have been significantly enhanced. Grab the other subordinate functions first, then Hephaestus. Precisely so. So, Ether, Demeter, and Poseidon. How do I capture them? To recover a subordinate function, you will have to travel to its location and find the physical processor to which it escaped. Then, exactly as you did with Minerva, you must use the master override to revert the subordinate function to its original code state. And then how do I get it back here? The subordinate function must be loaded onto a data storage device and physically carried back to this facility. The cartridge your root kernel was stored on? Yes. Its capacity is limited, so it can only carry one subordinate function А at a зрозуміло, time. що треба по одному But in Тарасу. all other respects, it will suffice. Незнайомці. Maybe you can help me make sense of something. A while ago, I had a run-in with a group of strangers who tried to kill me. They had machine servitors and a clone of Elizabeth Sobek with them. Yes, this was recorded by your focus. Do you know who they are? The answer to that question is related to the extinction signal that woke Hades, prompting my predecessor's self-destruction. The extinction signal? Okay, that sounds ominous.
The signal did not come from Earth, Aloy. The calculations are complicated, but it appears to have originated 81 trillion kilometers away. A distance so vast that light itself requires 8.611 years to cross it. Гарно, слухайте. Okay, so what's so far away and why does it want us dead? The Sirius star system. Serious? But that's where Far Zenith, their ship. The Odyssey. Yes, that's where it was headed. But it blew up. Unless... I don't... Why make it seem like they failed? They didn't want anyone to know. They didn't want future humans to think that they were out there. Wait. The strangers who tried to kill me at the Hades Proving Lab? The ones with the clone? Are you saying that they're from... that they're descendants of... Far Zenith? Yes, that is my conclusion. Приступимо. Так, питання. The three subordinate functions that you detected. What do we know about them? Президент заводу відповідає. All three are relevant to problems currently plaguing the biosphere. А, Ether is responsible for detoxifying the atmosphere and moderating the weather. Poseidon controls the organic and chemical composition of water resources. Demeter sows, fertilizes, and tends to plant life. If all three were restored to me, they would constitute a massive increase to my heuristic processing density. But beware. Their responses to my query pattern were irregular. In human terms, they are frightened, lost, and paranoid. це ти про що, Макс? Like Minerva. Релакс, це типу робота з CSS? Exactly. The missing subordinate functions. What can you tell me about them? Artemis rewilded the Earth with a variety of animal species. Eleuthia was responsible for gestating, nurturing, and acculturing a new generation of human beings. Apollo was tasked with preserving, Та, ну organizing, Аполлона and самого disseminating першого не стало, vast бляха. archives of Із-за human одного knowledge дебіла. and cultural achievements. Unfortunately, all archived Apollo data was purged on the 2nd of February, 2066. Не розумію, якого by воно order of двигається. Ted Pharaoh. Якого воно не двигається. Pharaoh, huh? I really hate that guy. Understandable. He appears to have been pathologically narcissistic, impulsive. Але це в тебе на генному рівні, я, до речі, хочу тобі сказати, не визнати до фару. All three of the missing functions have already served their purpose, or were prevented from doing so. Do you still need them? If attainable, yes. Restoring their remaining elements would increase my heuristic processing density. Unfortunately, I have no way to track them. They have disappeared without a trace. Так, щодо Гефест. You said you need Hephaestus to save life from extinction. Why? Every subordinate function has value, Я не догнав, вона не but розлиплась. Hephaestus is by far the most important. Only by recovering and merging it can I regain my ability to design and mass-produce new machines at cauldrons across the planet. Only through it can I program new machines and alter the tasking of existing machines to completely reverse environmental damage. Recovering other subordinate functions may buy us time, but without Hephaestus, I cannot permanently stave off mass extinction. А вона ж тобі сказала, навіщо? Тому що в неї, типу, в неї не вистачає цієї потужності. Given Hephaestus's importance, is there really no way to capture and merge it first? I'm afraid that is quite impossible. In my present state,
launched and merged with Minerva. I am operating at less than 1/5, 18.8% of my intended processing capacity. Hephaestus dwarfs this figure. Were an attempt made to conduct the merge under these circumstances, Hephaestus would absorb me rather than the other way around. A merge cannot be attempted until my heuristic processing density. Враховуючи, що вона всього 2% складає від усього цього масиву. And how many subordinate functions is that going to take? Мінімум 3. Merging Ether, Demeter, and Poseidon will expand my heuristic network to 41.6% capacity, exceeding that of Hephaestus. You said Hephaestus isn't located in just one place. Correct. Unlike the other subordinate functions, which are confined to discrete physical processors, Hephaestus is distributed throughout the global network that connects the planet's cauldrons. So, when the time comes to subdue it, how do we make that happen? I do not know. While you are retrieving the procurable subordinate functions, I will attempt to find a solution. Окей. So, once Hephaestus has been recovered and merged, you'll regain the capacity to mass-produce machines at cauldrons around the world. Yes, and to program their behavioral routines, or even control them directly. So, could you build an army of machines? Attack the descendants of Far Zenith and take them out? It is in my nature to take any and all necessary steps to preserve life on Earth, human life above all. So yes, once I have been empowered with the capacities of Hephaestus, I could design, build, and command such an army. Given the nature of the Far Zenith threat, doing so may be our only option. I must admit, however, that I have misgivings about using such technology to kill, Ну тут якби в no тебе matter how вибору aggressive немає. the enemy. That's good. It means you have a conscience. As Elizabeth intended. Indeed. Indeed. The sole purpose of the signal was to destroy life on Earth, right? Why would descendants of Far Zenith want to do that? At this point, we can only speculate. I mean, Earth posed no threat to them. We don't have the technology to get in their way. We didn't even know about them. True. Unless... well... could it be that they want the planet for themselves? The strangers I ran into, they were after a Gaia backup of their own. I mean, if they did that... if they booted their own Gaia and boosted her power... until she could take control of Hephaestus... and then the whole terraforming system... Then yes, the system could be used to do what the extinction signal failed to accomplish. Snuff out life, and then potentially to build an entirely new biosphere. To their specifications. So they could be trying to do the same thing we are. But with opposite results. Extinction. Instead of salvation. Well, this is not good. That is not good. Так я походу буду трошки проматувати, бо ми You будемо said тут довго. Sirius is really far from Earth. 81 trillion kilometers, or 8.61. Right. So, how would the descendants have Ну, gotten якби here? на космічному кораблі, ні? Spacecraft much like the Odyssey, Ну да. though significantly more advanced. The journey from Earth to Sirius would have taken the Odyssey almost 300 years. This appears to have been much faster. If their ship departed Sirius at the same moment the extinction signal, the journey was made in just 29 years at an average А, of 2 ну months. вони If they did not set покращили. out for Earth until they learned of the extinction signal's failure, the journey was even faster. A mere 13 years. Okay, enough. You're making my head spin. The descendants I ran into at the Hades Proving Lab, So that's consistent with the idea that they came here to salvage Zero Dawn technologies, right? Yes. As your own experience demonstrates, in effect as a key to the terraforming system. But... how could... The Odyssey carried approximately 200,000 human zygotes, millions of animal zygotes,
and billions of plant seeds. It is conceivable that Elizabeth Sobek's genetic material was sampled, with or without her knowledge. That's... Okay, but... I mean... This clone... Destroying Elizabeth's dream? It's evil. Ну, зламали It is її. difficult to know. Perhaps she is Да, large вона in просто, group and ну, вона shares ж виросла з ними. objectives. Or perhaps she is a subordinate and Elizabeth Sobek? A subordinate? I don't think so. Да. The extinction signal didn't just wake It made every subordinate function self-aware. I have wondered this myself. So far as I can tell, Hades' was hints imparted to other subordinate functions was incidental. So the signal could only have been zero knowledge of the system, huh? Yes. The signal, were its intentions less malevolent, So if the descendants came to Earth on a... I guess we can assume that their technology is powerful in all sorts of ways, right? Ну да, ти що, не бачила? yes. As your encounter with them they appear to make extensive use of robotic servitors. Further, they seem to be equipped with some kind of energy field that shields them from harm. Yeah, no kidding. The one I've... Throughout history, every defensive technology has eventually been defeated by an... For example, assuming I absorbed Hephaestus and utilized it to... No shielding could withstand such an assault indefinitely. So there's hope. Always. How did you figure out that the extinction signal... The key came with data on your focus, from Silent's interrogation of Hades. That doesn't make sense. Why would the signal keep transmitting after it was received? Because the sender didn't know that had happened until it received notice. Which would take another 8.6 years to get back. Correct. Only then would the sender stop so the duration, halved, gave me with that in mind. I simply scanned my astronomical database for any relevant... Because it was far Zenith's intended destination, Sirius was the only logic. Окей. Про біосферу наступного разу поговоримо. Давай, I guess погнали. I should get going and start bringing back subordinate functions. What can you tell me about their locations? When my predecessor destroyed herself, the subordinate functions sought physical processors capable of holding them. So in each case you will be looking for a powerful computer of some kind. Ether is the closest, and therefore might be the easiest to acquire. However, it appears to be in the middle of Tanakh territory. My knowledge of that tribe is limited to data I read on your focus. But they seem to have a significant inclination towards violence. Ну да, є така. Є таке. Well, that's a nice way to put it. What about Poseidon and Demeter? Poseidon has taken shelter in the desert south of this location. My substratal geography data indicates that a major old-world settlement called Las Vegas... Все, їде в Лас-Вегас. A ruin in the middle of the desert, huh? Strange place for an AI devoted to water. Agreed. Да, він щось там. А він там закрився. It appears to be located on the coast to the far west. Unfortunately, I am unable to provide any relevant Да, вона, data походу, about the region. далі за всіх As знаходиться. such, it may be the most difficult to retrieve. Okay, so 3 subordinate functions to go after. Ether, somewhere in Tanakh territory. Poseidon in the desert, and Demeter on the coast. Where will you begin? Ага, Посейдон 22 рівень. Мені потрібен. А в мене 14. Клас. Та ні, треба почати з Посейдона. Хоча б дійти до нього, бо я там отримую додатково цей. Poseidon will now appear as the objective on your focus. Насправді, походу, всі будуть доступні. Я не знаю, навіщо вона мене там Once зараз it is питає. merged, I may be able to detoxify rivers, streams, and lakes associated with the regional watershed.
Які смішні великі. До речі, в мене теж є ковбаска, треба піти собі зробити потім бутики після стріму. Ну так, я взагалі не розумію, типу, навіщо вона мене питала, з якої функції я почну. I do, don't I? Is something wrong? Виглядає як з горами забитому селі, да. I don't know. It's just that Elizabeth set the bar pretty high. She had a dream for you, for life on Earth, and a lot has gone wrong, and it's all on my shoulders to fix it. Do you think I can do it all? Repair the system, defeat Varzinith, live up to her example? Absolutely. In her last message, my predecessor declared her unwavering conviction in your success. In you, all things are possible. You З айфоном на prevailed голові. in purging Hades and rebooting my system core. You will prevail in this. Thank you, Gaia. Well, I guess I should get going. I have unlocked the facility's exits. One leads onward to the west. The other leads back down the mountain to Plainsong, should you wish to return east. Varl? Whoa! Gonna have to get used to that. That you, Aloy? Yeah. Gaia's opened the exits to this place. Can you and Zoe meet me by the west door? Be right there. Оксірі, да. Так, да, я 14 рівня, але мені хоча б треба, я ж кажу, мені треба дійти до Посейдона, я там знайду одну I класну need to штуку. bring Poseidon back for Gaia. Varl and Zoe are waiting for me by the west exit. But I could head back east first. Check on how Plainsong's doing after the attack. Or I could also look around here some more. Потім будемо бродити. Yes. I think it'll be better this way. After you, Aloy. After you, Eloi. Елой. Ейрон. Грецька міфологія? Ну да. Ефір, Посейдон, Деметра. I need Прикольно, to що head є further Аїд, є west Посейдон, але нема Зевса. to get more of Gaia's components. А, ну правильно, є ця, да. Хоча вже було б краще назвати її Гера, а не Гея. Бо Гея це Титан. I'm not trying to shut you out. This, it's like training. Actually, I'm gonna go back east to get Erend. Bring him here. Look, allies, friends can help. We have a place to stay now. And like you said, Gaia can teach us, catch us up. It'll be okay. Йдемо шукати кабіни богам. Okay, З радістю. take these then. One to wear, one for backup. Are you going with him? No. After what happened... О, вона in змінила April, зачіску? I want to stay here a while. There is much I need to understand. Я повинна головою постояти під сніжком. I'll have a thing or two I can teach you. Looking forward to it. When will you be back? I'm not sure. But hopefully I'll have one of Gaia's missing components with me. Be careful out there. Even in Plainsong, we heard how the Tenakth clanlands are suffering from storms, machines, and now Regala. Don't worry about me. I'll be fine. Good hunting, Aloy. І що? The Ти думаєш, Tenakth це якось? clanlands. Somewhere out there's 3 of Gaia's subfunctions. And who knows what else. А ось і 15 рівень. Поки дійдемо, якраз буде 22-й, да? Це Блін, нафіг мені ці камні. Каміння ось це. 10 штук мені вистачить.
You're the outlander who stood against Regala and her rebels. Only if it means we're good here. Don't worry. I'm not here to drink your blood, or whatever you Easterners think we А в do. тундрі сніг є The чи slaughter що? at the embassy wasn't your fight. Чорношкірі в Yet you тундрах? stood by the marshals. As far as I'm concerned, you're no enemy of the Там же Tanakh. сніжку немає. But you are Ні, ну going to може need якихось help if you горах і plan є. on surviving the clanlands. I hear and see many things as a scout. I could share them with you, aid you on your journey. I'd be grateful. Well then. Так, I добре, was ви поки scouting послухайте, я northwest зараз of прийду. here, near the village of Saltbite. There's a place there where the ground is made of metal. Don't know what it means, but it can't be good. Be wary. Appreciate the warning. Ground made Stay of alert, metal? soldier. It might be a cauldron. And where there's a cauldron, there's machine overrides. If you walk by, you'll miss out One on more a day good behind trade. me. You look geared up for battle. Always a smart choice. Are you looking to buy? If you need a merchant, Safe Here I travels, am. champion. take a look or move on. Keep your eyes open out there, soldier. Ну да, слухайте, дивіться, яка гарна. Ой. Так, погнали далі. Значить, нам треба в стелю. Половину наступного рівня ми вже зібрали. Нам треба от сюди. В принципі, непоганий у нас цей. Ой, скільки всього мені треба буде, ой, скільки всього треба буде проходити. Так, це котел, до речі. Це додаткове завдання. Це все, що пов'язано з цим затемненням, да. Окей. Просто якщо я отримую зараз оце спорядження, коли ми підемо до цього, до Посейдона, я зможу, в принципі, цього. Де баран? Так, це сікачі? Better use something other than Вогняний сікач. Я зможу просто попроходити знаки питання. Так, зараз я прочитаю. Страж Нора. У мене ж він є, по-моєму, ні? Продати. Я щось отримав нове? Лазутчик? Шепчущий утару? А за що це я отримав? Слухайте. 27. Ні, ну це в мене покраще буде. Хоча тут 2 захиста від вогню і від холоду. Але гірше для цього. Ні, поки бігаємо в цьому.
Так, ну, тикнути вниз таки в першій частині ж було, ні? Тут єдине, що ти, щоб виготовити, ти можеш виготовляти не безпосередньо під час бою. Тобто тобі не треба залазити в виготовлення, ну, типу, виготовлення зілля. Ти можеш під час бою просто присісти, але єдине, що вона це дуже довго робить. І довго вони. Давно вже грав? У мене просто зараз, по-перше, дружина перепроходить. Ну, так і там було таке. Просто такі. Я думав, що ти. Ні, стріли, да. А Ні, коли виготовляти зілля, я маю на увазі. Тобі треба було заходити в меню і виготовити зілля. А тут ти можеш виготовляти зілля безпосередньо під. Ну, просто затиснув вниз і починається заповнюватися шкала. Коли ця шкала заповниться, ти таки сідаєш і таки дивишся. Ага, мені треба одне м'ясо, одне. Ні, в першій частині такого не було. Ось, наприклад, я ось так от присів, і я отут можу його виготовити. А там треба було залазити от сюди. А, ну воно виготовлення просто забрало. Значить, особливе спорядження. А, це лінза, да. Це мені треба, до речі, знайти як. О, чекай, хлопче. Чекай. Давай я тобі це продам. Ресурси. Оце можна продавати. Воно не потрібно. На 519. Нормально. Продати. Хорош. Все, погнали, коротше. Куди нам йти? 2000 кроків. На 2000 кроків нам йти он туди. Погнали. Опа, баранчик. Скоро вже буде Пасха. Що це кажете, м'яска? Забери, молодець. Let this stain my hands. Уй. А хто тобі сказав, що супутник іде? Он вчора один впав у нас. Хі-хі-хі. Так. І взагалі прикольне було оце явище. Ну, в плані, що це взагалі невідомо. Опа. Лисичка. Так, хорош, це ми тут можемо почекати, до речі. Або ми можемо щось відновити. Якийсь запас. Давай. Все, тепер все так, як треба. Але нам ніхто ж не заважає збирати далі, правильно? Так, істребітелі. Ні, чи що це? А, ні, це якісь танки, слухайте. Це якісь танки. Це людські, я так зрозумів. Камінь? Ні, камінь мені не потрібен. Ну ми ж не знаємо, що там до чого прийшло в 2000 там, скільки там, 30-й рік чи який там був. Так, значить це в нас сикачі, правильно? Колись я зможу їх, до речі... Hope this tastes as good as it looks. Вищий вогняний сікач. Вищий. Вразливість до холоду. Ну, то, якщо він вогняний, то зрозуміло. Блін, а є необхідність їх до них доколупуватися? Прикол в чому? Вони забрали, як то кажуть, кресінні стріли. Ну, як моя дружина каже, щурячі стріли вони забрали. Тобто тепер, ні, походу можна якимось чином, але це буде дуже-дуже далі. Типу, натравлювати одну машину на іншу. Але то я хочу сказати, то реально буде дуже-дуже далі. Це взагалі улюблений цей. Ну ці заражені. Ні, я не буду до них доколупуватися. Да.
Оце улюблені стріли моєї дружини. Так, це хто в нас? Це Тинак. Чекай, ми на Тинак не підемо поки. Блін, я ж можу поїхати, правильно? Кого тяжко юзать? Ні, не завжди. В першій частині є дуже класна територія, там де 2 громозеви ходять. І я хочу тобі сказати, що якраз таки... Та ні, а чого важко? Особливо, коли прокачуєш, типу, норм, знаєш? Особливо, коли прокачуєш цей... на заразу, на максимум, прокачуєш цей лук, то в принципі тобі вистачає 2 стріли, щоб заразити цього. Опачки. Опачки. Бляха лиходей. Дружину. Заразити дружину, да. Бляха, відстрілити лиходея пушечку і рознести їх всіх. Ну це ж так і манить вона мене. А зберегтися я десь можу? Так, я бачу, ой, вогник є, все. Зараз будемо бити. Блін, ні, я ж хотів добігти до цього. Давайте один раз отримуємо люлів. Та ні, не купи, я ж кажу, якщо ти вкачуєш все на зараження, наприклад, в мене було 3, а я чим відбити? В мене відбиваючих стріл немає. Відбити ти захотів, бляха, це ж тобі не перший Horizon. Ні, поїхали на Посейдон. Чи, блін, чи добить? А ну. Наскільки мені тяжко це все буде? — 106. Хорош. Ну, ще одна. Ні, не одна. Не попав. Ай, хорош. Уф. Ай, не попав. Навіть не думай. Упс! А що трапилось? А щось інші мене навіть не атакують. Ніфіга собі. Та який лінторог, чекай. Лінторог, ти пісня. Заразити, а юзати дружину? Так а що там тяжко? Йо! Ти подиви! Ніфіга собі! Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу! А що ти боїшся? А, ти боїшся зараження. Не то! А що таке, не подобається? Упс! А, як боляче! Клас, у мене ще стріл немає. Much better? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене немає сильного удару. Ні, до речі, оця зараза їх нормально так лупить, я хочу сказати. Навіть не думай.
Пу-пу-пу-пу. Ай, достав. Хорош. От треба вони мені були, а? Скажіть мені, будь ласка. Ой, от треба вони мені були. Ні, нормально лупить. Хорош. Фіолетовенький щось. О, ні, я дуже багато на них втрачаю ресурсів. Враховуючи, що в мене ще бляха луки сині, а не фіолетові, блін. То мені здається, немає цього. Немає в тому необхідності. Поки що. Мені б шипомет. От шипомет, ото що мені треба. Він мені тут. Якщо в першій частині я юзав дуже багато цю взрив про що, особливо коли там проходиш випробування на максимум. Ой, випробування ці по мисливські угіддя. Опа, кабан! Ще, кабан. Ось, і отримуєш зброю. То клас. Я маю на увазі зброю до будинку мисливців. О, як багато всього. Треба, до речі, поновити ці запаси. Офігеть, як вас багато! Так, я всіх знаю. Огняний грібний рог. Вище бурдюк. Морозильний бурдюк. Валяється один морозильний бурдюк. А якого біса ти валяєшся? Куди ти? Виїхала, бляха, прямо на них. Так, але мені ж там якраз таки проходить мій шлях. Пікарі. На них, мені здається, можна ці стріли юзати. Вони маленькі. Хтось мене помітив, да? Так, ідіть звідси, я вас не чіпаю. Все, я... Ти що, з глузду з'їхав, чи що? О, зараз ще від цього не отримав. Критична атака, елой. О, збирав, бляха, ту траву, щоб зараз все використати. Тут хоча б огнежар, як вогнежар, а не зелененький. Мені здається просто, що зелененький то якось не вогнежар. Повинен бути. Як в першій частині. Сьогодні такий чиловий стрім. 2 людини в мене на цьому. Не напряжно, як то кажуть. Блін, давай ми вип'ємо. І треба якось промчатися. Повз них. Так, ну дичину ми набили, добре. Де там наш хлопачок? Іди сюди. Ой, ти трошки покоцаний. А може? Може, давай. Так, погнали. Опа, ви мене не бачите, не чуєте, я вже не я. Опачки. Все, погнали. До речі, можна ось тут отак ось зробити.
Щоб чисто був цей. Ой! Когось ще збив. Бігом, що ти стала? Could be from the camp. Maybe I should check it out. Some kind of boss room camp? Прикольно. How'd they end up out here? Ready, go! Looks like we have company. You feeling bold? There's a Tanakh outpost nearby. The rebel kind. Ще й завдання понабираємо. Now she's in the wilds, all alone. Forge knows all the things that could kill her out there. Someone ran off? Never got her name. Kept quiet. Couldn't tell if she was shy or scared. All I know is she didn't want anyone near her things. That's for sure. I was just curious is all. She didn't have to slug me. Your glass jaw ain't the problem, lugnut. The girl is. All alone in the bush? And this is Tanakh territory. Which way did she go? West, up the slope. Look for her if you can. I will. Careful now. Girl's maladjusted. Так, добренько. Must be closing in on the signal. I hear the Tanakh are fighting each other quite a bit these days. Some of them contain Треба machines. продавати ці Those you gotta бляха. be real careful of. А, прикол в чому? We've seen a whole bunch of them setting up outposts around here. Воно не прибирається, Spotted да? one just west of here. A few settled at the edge of the desert in the southwest. They even set up camp in the south. Really helps a fellow sleep at night. Just make sure you steer clear of them. Those rebels are bad business. I'll keep an eye out for them while I'm out here. Are you lost? Spark to steel. Aren't you a jewel in a junk heap? Excuse me? Hold the hammer? I know you. You're that Nora. Ha ha! The savior! My savior! Right in the nick of time. The name's Poor Guff Delvesman, chief delver and leader of Poor Guff. Я правильно почув, що він сказав? Purveyors of fine delvewares. What am I saving you from, exactly? Death and despair, my steel flame friend. See, this grand expedition here has had a minor setback. Not far from here, there's a secret tunnel, a passage of the old ones, lost and then found. Me and half the crew came through first. The other half was supposed to follow right after. But days later, only one man turned up, shivering like a frog in chill water. Only thing we got out of him was that death and darkness chased them as the tunnel collapsed. Died with his eyes wide, he did. Got the rest of the crew spooked. They're refusing to press on with the delve until they're assured a way out of here. You lost half your crew and you're worried about the delve. We gotta make their sacrifice worth something, right? And besides, now that you're here, maybe our sand-stranded days are over. Help me get that tunnel reopened, and I'll cut you in on the delver's fee. What do you say? I I'll see say, what I can do да, about що the ми з tunnel. тобою цей? My savior. For the crew trapped here with you, not your delve. One and the same. That it? Over there? That it is. Oh, and while you're at it, would you mind keeping an eye out for my lockbox? The second crew was supposed to bring the rest of the supplies and belongings. I'd hate to lose it to the wilds. It was hand-carved by my dear old ma. I'll bring it back if I find it. I'd appreciate it. Good luck, Still Flame. Так, є. І давайте зараз збережемося. Погнали далі. Опа. По-перше. Не то. По-друге. Все, тепер можна гнати далі. Опа. Ні. Та чекайте. Я хочу тебе пограбувати. Stash this away for later. 7 уламків, 11 древесніка. Те, що треба. Нігде ж ти лагерь, клас. Так, давай. Та мені не треба сюди, мені треба... От сюди. Погнали. That helmet looks damaged. I should take a closer look. Длінношей потім.
Я ж кажу, мені треба дуже швидко дістатися туди. Щоб я міг уже спокійненько собі досліджувати карту, відкривати. І виконувати завдання, які, в принципі. I was told I'd find one here. If I take out their leader, maybe the rest will retreat. This must be the ruins of Las Vegas. Poseidon shouldn't be far. Так, ще. Є. Зможемо переміститися просто потім. Єдине, що не пам'ятаю, є тут золотий цей комплект переміщення, як в першій частині. І що для нього потрібно? А, це ми типу тут уже прийшли. Ні, я навіть з мисливського не можу його цей. Хорош. Наче повинен бути дощик, а дощика нема. А! Алло! Ящерка! Ящерка теж потрібна. Щось прям гримить. Голуб! Розумієте, тут навіть голуби є. А це гриф. Так, ми ж прийшли, да? Да, ми прийшли. Застава, ага, застава мятежників. Шукаємо тоді. Шукаємо, як туди потрапити. До речі, оці штуки теж треба певне спорядження, щоб їх відкрити. Я взагалі думав, я пташечку цього. А я потрапив по якійсь ящерці. Боже, як все гримить, що відбувається? Ой, щось фіолетовеньке. Да? Да. І ось ми в цьому, да? Ми в Лас-Вегасі. А я туди не потрапив, да? Так, це, звичайно, цікаво. Ванна, слухайте. Але як, бляха, ага, все. Та ну не всю, а тільки трошечки. Що? Коршуни, бляха. Я перший. Слухай, викопався головне тут. Виліз такий. От би мені ще знайти, бляха, де той Посейдон. О! Some kind of drone. Is it
watching over this area. Might have some useful data. Дрони, я щось таке пам'ятаю. Так, то коршун. Ага, он де він. Дрон це... Ну, я не буду нічого пояснювати, потім покажу, що це таке. Вона прикольна штука. Для чого його перехоплювати? Ой, Женечка, привіт. Дякую за лайки. Maybe I can climb something. Хорош. Це тут поналутався, слухайте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не можна таке робити. А тут я на нього застрибну? Ага, ні, не застрибну, він десь аж взагалі там. Да, я теж бачу, там сіре скинув, що по... Ай! Що по Белгороду прилетіло. Знатно так прилетіло. Ага. Опа. Going down. Хорош. Ні, то не наші. То походу полюб. А знаючи, під якою летить в траєкторію їх. I was trying to send this data somewhere. Що там воно в самих них прилітає, то... Guess I'll just hold on to it for now. Так, десь тут. Десь тутечки воно. Десь тутечки воно. Ні, не туточки. Поселення. Так це ж воно, походу. Воно погнало. Water's pouring out of that building. What Simon's doing? I better check it out. Да, ось і воно. Ось і воно. Зберігайся. Camping gear. Хорош. Так, і зараз пацани нам розкажуть. Що, не ниряється, хлопці? Не пірнається, точніше. I was out of it. I was so close. To drowning, maybe. Not to the embers. Moreland, it's over. Well, not for me, it's not. Then you're going to die. Alone. Because we're not sticking around to fish out the corpse. We're through. So the visionary's fate hung in the balance. Would he choose life or succumb to deadly delusion? Oh. So, there's an ancient city under the sand, but it's flooded. Suddenly a Norse spear maiden appears.
Yeah, okay. А, окей. Я окей. Well, you're not typical delvers. That's Чувак for sure. схожий на цього, на Віто Скалету. Це що посередині. What's this? I call it a diving bubble. This is the Mark I. The Mark II was better, but it got stuck halfway down. Air tube snagged. You went down in that. Yeah, I hardly expect a layperson to understand. Because that's pretty smart. I'm sorry. May I remind you, you got stuck inside and nearly drowned. It'd have to be portable, though. Machine kneecap, maybe? Well, you'd need a filter. Synthetic membrane would do it. With a hose to a compressed Air air capsule, hammer and tongs. What's this? What does that mean? What? Не схожий? А мені чомусь схожий. She's a stranger. You got a name? Aloy. Moreland. Not a stranger anymore. You're a damn fool. Come on. I got the original schematics over here. Oh, На Тома Холланда? Не схожий. well, hold on. Just a couple of Так, зараз questions твоя first. фраза, Діма. Ой, все. Partner? Partner? Партнер? What's so important down there that you'd risk your life? О, Well... Moreland, I'm not interested in salvage, okay? Whatever you find below is yours. Well, all right. Then what if I told you we were delving for the most spectacular treasures ever scribed by man or maid? I'd say get to the point. No nonsense. I like it. Behold, an ember. Looks like a piece of junk. Now, yes, but with a proper spark. These magnificent creations of the old ones paint mesmerizing pictures in the air, and the ruins below us are full of them. A feast for the eyes beyond description. Just as my old Gramps promised me. How did your grandfather discover these embers? He was here 40-odd years ago. He was one of the first to lead a delving party into the West. He discovered the ancient city around us, plumbed the depths of this very structure. He found the hollow underneath and the glowing embers all about. Took as many as he could and brought them home. He always wanted to come back and get more, but, well, he never scraped up the shards. What he really wanted to do was use the embers to put on a show, one unlike the world has ever seen. Sounds like quite a guy. He was a true delver and a true showman, and I miss him. But I will do him proud. I will gather the embers and put on a spectacle that would have amazed even him. With your help, of course. So these embers. До речі, прикольна штука, реально крута. Я тут бувало, ну, коли перший раз проходив рік тому, заліпав тут на ці всі штуки. This one showed the most beautiful woman you've ever seen, beckoning all to a buffet of lobster and succulent beefs. Просто голограми. Просто голограми. Офіціантів ще й при тому. Але для когось це чудо, розумієте? Over time, they die out. I cried the day that this one's light faltered. Бідняшка. But there are many more below, as you'll see, if you get down there like I did and my old Gramps before me. So what exactly happened down there? It was a delve like no other. A chance to follow my old Gramps' footsteps. Beneath this structure here is an enormous hollow, a dome protected from the sands. We built this elevator here to ensure easy egress and exit. It's quite a contraption, actually, and not so easy to... Right. Again. What happened? Кратко давай, по суті давай.
we beheld the treasure my Gramps first discovered. Painted images in the air of every description. Dancing women, and games, and coins, and promises of jackpots. I don't know what that is, but it's gotta be good. О, це дуже добре, чувак. Це дуже добре. Джекпот — це завжди клас. Something went wrong. The images turned nautical. Waves went through them, even fish. Like a strange underwater dream. Poseidon's dream. Yes. Well, suddenly there was this terrible rushing sound, and then an explosion of water erupted from the floor. So water just shot up from the floor and filled the place up? It was a raging flood unlike anything I've seen. We ran like forge fire and barely made it up the elevator as the wave just crashed beneath us. Ви мене дістали. Ти такий пустив воду, щоб їх звідси поганяти. Diving bubbles Mark 1 and Mark 2. I tried the descent in each, but I nearly drowned both times. Abaddon's beside himself. He thinks I'm insane. But I can't give up now. I've come too far. And the embers are just barely within my reach. Well, maybe I can help. Yeah. Maybe you can. You guys don't seem like average delvers. We're not really delvers at all. We're showmen. Like performers? You're Nora, and thus unfamiliar with the arts. Ти дікарка. Як люблю всі називати елой. All around the claim. Stemmer tells stories, which I augment with all manner of sounds and fireworks, and Abaddon, he, well... Complains? He handles the money, which amounts to about the same thing. Бухгалтер, коротше. Цей, не бухгалтер, а цей, як він називається? Продюсер. Which makes this delve the most important one of all. How deep is it? Can't I just swim down? Only if you have gills. You can stack 50 kegs in that shaft. Leave it to the Oseram to measure something in kegs. Talking liquid depths. I'd say it's apt. After not, sounds too deep to hold my breath. Hence, our new invention. I'd better get after those parts. There's a fully intact compressed air capsule in the Mark II, but like I said, it's stuck in the shaft. If you made it back up alive, I should be able to swim down that far. All right. As for the other parts, Stemmer scouted a herd due south of here that should have what we need. I'm on it. Great. I'll come back when you get the gear. Good hunting. Дякую. Що мені треба? Ага, там не зрозуміло що. Давайте спочатку добудемо цей. Та ну, да забирай вже. Ух. Got the compressed air capsule. Now, to get all the machine parts. According to Moreland, the herd should be south of here. Так, зберігаємося. І пішли. Що нам треба? А що треба зробити взагалі? Що треба саме з них дістати? Ми ж можемо переміститися. Не обов'язково бігти, правильно? Я, до речі, за цим сюди і прибіг. За оцим от... цим пузирем. Пузирем. Як буде пузир? Пузир. А, пузир так і буде, походу, да? По-українськи. Щоб я міг плавати під водою, не боячись захлинутися. Ой, привіт, Богдане, привіт, друже.
Чекай. Зараз підемо по слідах. Бульбашка, точно. Дякую, бульбашка. Мені куди? Скоріш за все, що сюди. Поки біжимо, зразу поновимо наші запаси. Недалеко ти полетів, Гриф. Недалеко. Ой, хорош. Оце понабирав. Так, нащо мені ці... Де мої? Ось. А, ще я якісь ще креслення збираю. Sandstorm's blowing in. Just what I need. There's the herd. I should have the parts I need. А що мені конкретно потрібно, скажіть, будь ласка? А, мені треба зруйнувати стадо машин. Усіх, ага. Клас. Це взагалі-то не те, що я хотів. Machines? Deal with them first. А я не їх повинен, да, походу, валити? Чи їх? Чекай. Ні, вони якраз... Чи... То мені це треба знищити, да? Ні. А, мені треба знищити і конвой, і тут? Щось не зрозумів. Ай! Не попав. Oh, the storm's whipped up a sand spiral. Great. От ти подиви на скотиняку таку. Кріт. Хорош. Ні-ні-ні, я перший. Йо-моє, як ти незненацька напав. Падай. Кріт. Хорош. Гори. Догорів. Хорошо. Okay, got them all. А, мені треба було перебити ці машини. Ага, я зрозумів. Міхур, да. О, так звучить, як цей. Пікаря. Треба м'яско. Пікаря нічого особистого. Ще одна пікаря. Так, коротше. Так, п'єм. Створюємо ще одне. І погнали шукати цей стадо. Блін, там бурдюк. Хоча бурдюка ми вже ж валили з вами тільки ж. Тому я не думаю, що це буде якось складно. Там всередині хочу сказати, от там машина буде мене чекати. О, це просто капець. This storm won't last forever. I can push through. Пікаря. Бляха, мені треба 2 стріли, бляха, щоб вбити маленьку пікарю.
Дуже слабенький в мене лук. Дуже. А ну в голову. О, в голову спершу. Все, зрозумів, треба в голову стріляти. О, бдить сидить. Лайно. Ти який? Морозильний, добре. Ні, вони швиденько падають з вогню. Алло! Це воно? Так, а ти що нас боїшся? Електрики. Електрики в мене немає. Да, Кікін ще такий. Не повернись, не повернись, не повернись, не повернись. Кріт! Елой! Дякую. А ну не кричи на мене. Оп! Хорош. Уф! Хорош. Кріт. Будь ласка, Елой, кріт. Кріт. Воно мене коцать просто буде. Ну, попади ти йому в цей мішечок. Хорош. Так, ти у нас морозильний, правильно? У мене, в принципі, вигідна позиція, хочу сказати. Опа! Ой, ніфіга собі, як воно пролетіло. Хорош. Ще. Оце було клас. Оце було хорошо. Не попав. Ну куди ти тікаєш? Друже, не тікай. Побудь поруч. Ну. Да що ж я не попадаю? Ой, хорошо. Хорошо. А що мені треба взагалі з них? А, все? Ні, треба до кінця знищити стадо. Так, чекай. Це зрозуміло. А цього я б не обшукав, до речі. Опа! Ой. Бляха, ти ж не гориш, да? А, ну холод. Нормально. Хорош.
Ой, хорошо. Кріт. Кріт, елой. А, ну нормально. Все, я можу повернутися. Да? Давайте заюзаємо цей комплект швидкого переміщення, щоб не бігати тут 300 разів. 300 кілометрів до нього. І зараз повинні пірнути і побачити, наскільки там класно взагалі, наскільки там гарно. О! Чекай. Це що це таке? Як це я пропустив це? What can I do for you, partner? Partner? I've got everything I need to build the incredible diving mask. Incredible diving mask. Is enough. I won't quibble. The workbench is all yours. Так, добре, давайте. Виготовимо наше спеціальне special equipment, як то кажуть. Так, треба піти якось будь-яка з'їсти. Не гоже лягати спати. З голодним шлунком, правильно? Так, і ще у нас одна штука буде, але це вже буде потім. Все, тепер ми можемо плавати під для розтяжок і для бомб. Та фігня це поки. Поки це не потрібно. Що я можу покращити? Електричний нитімет. А треба? Скрушаючий високоточний лук. Ох ти ж боже. Воно мені не треба. Свій костюм я покращити не можу. Ага, бачите, для виконання тихих вбивств, яка покращує безшумну атаку. Ага. Поки що те, що в чому ми бігаємо, то нормально. Whoa. There's a marvel. If it works, you'll let me try it? I want to get down there and get those embers. Assuming I don't drown. So what are you really looking for down there? It's hard to explain. Something that caused a malfunction in the apparatus that controls the old city. I think it started the flood. Well, I thought we started the flood. Like we sprung a trap. I don't know how we were detected. Like I said, the dancing lights around us changed, turned to sea life. There was this flash of red. And the roar of water surging in. А що зачепили, походу? Wait, a flash of red? A red light from a spot near the grate on the floor where the water burst through. It was like a beacon. Or a warning. Mm-hmm. Thanks. That might help. I hope it does. And good luck down there. Okay. Time to see if this thing works. А от подивимося ми наступного разу. Ось так. Ось так буде підводочка, як то кажуть, до наступної трансляції. Я просто хочу... Я ж кажу, я для чого це все роблю? Взагалі, я не так відкриваю карту. Взагалі, коли я відкриваю карту, я відкриваю усе. Тобто, більш того, у нас же ж тут ще десь, типу, далік. Цей. Ось. Жираф. Толнек. Нам треба його теж буде якось... Я його потім відкрию. Я хочу повідкривати знаки питання. Знаки питання це у нас тут або вогнеблизько, це які треба зруйнувати, або пірнути кудись далеко. Ну, типу, дуже далеко. Ось тут, наприклад, походу. Ось тут, да. Нічого, Макс, нічого ти не пропустив. Ти якраз, в принципі, до речі, є навички. Навички є. А ну, що це таке? О, непогано, давай-ка. Відновлено здоров'я. Звичайно. Звичайно. Тимові шашки то таке. А це що таке, до речі? А, це маскування. Маскування мені поки не потрібно. Це якраз таки лазутчик.
Блін, це б теж треба було б качати, насправді. А це дуже добре. А це давай. Менше будемо витрачати ресурсів. Ось. Вампірізм, да. Тривога? Ой, давно не було тривоги. Слухайте, реально тривога. Крім Одеси і Рівного. От, тому я хочу побігати, повідкривати карту. Оці знаки питання, докачати якийсь рівень. Ось це побігати. А в нас, походу, не було в Житомирі тривоги. Ось, всі знаки питання побігати. Оце позахищати, воно не цікаво. Ну, це, типу, просто зайти, винести заставу цих заколотників, це не цікаво. Ось це прикольно. Оце я буду проходити на трансляцію, тому що ці руїни за реліквіями якраз таки будуть нам давати певні прикольні штуки, які нам потрібні саме ось тут будуть. Та це на що? Ага, це теж застава. Тобто, в принципі, я до наступної трансляції трошечки побігаю, повідкриваю карту. Качну якийсь ще рівень, скоріш за все, так воно і буде. І наступного разу вже відправимося за Посейдоном безпосередньо. Ось так. Тільки захотів закінчувати, зайшли 5 людей. Тому, де у нас якесь гарненьке місце, що можна було завершити. Десь гарненько так от станемо, ось так, опа. Музичка така, як мексиканська, слухайте. Тебе тішить? Ну да. Я ж кажу, якби, бляха... Я взагалі не знав, що 19 числа вийшло нове DLC. Скоріше за все, люди заходять за DLC. Але в мене не DLC, в мене PS4, тому... Дуже хочу PS5, але наразі поки що так. Так щось таке. Ми знаходимося в Лас-Вегасі. Ladies and gentlemen. Тому на цьому будемо, скоріш за все, завершувати. Наступна трансляція у нас буде по Відьмаку. Буде завтра. Можливо, почну трошечки раніше. Хоча це не впевнений. Продаваємо ноути, купляємо PS. Ага. А на чому я працювати буду? Скажи мені, будь ласка. Як це йде? Щоб купити щось не потрібне. Спочатку треба продати щось не потрібне. Ні, щоб продати щось не потрібне, треба спочатку купити щось не потрібне. Так от, буде трансляція по Відьмаку 3. Щось з читанням у нас не задається, тому, можливо, не знаю. Треба, може, якщо... Я потім проведу насправді це. Я ще раз почитаю, а потім проведу опитування, чи воно потрібно. Якщо потрібно. Так, комп в мене є, ти думаєш, він потягне набагато денег? Ти думаєш, що я за компом працювати буду? Та ні, тому компу вже. У мене комп чисто для трансляції. Я навіть його не юзую на ігри. Я ігри на ньому граю, до речі. Останній раз я це проходив Гаррі Поттера якогось. Я на ньому Гаррі Поттера першого чи якогось. Типу, читання як відео зробити? Типу, записувати окремо цей? Та не знаю. Насправді я не вбачаю цьому необхідності. Якщо вже читати, то може на трансляціях, але почитати десь півгодинки. Ні, навпаки, Макса, навпаки, я коли читаю і я бачу, що якісь коментарі, я з радістю відкоментую. Мені ж хочеться... Я знаю, що я помітив, що відео, оці летсплеї і так далі, то не є моє. Тому що, якби я це робив з якимось прикольним монтажем, то да. А так, якщо це просто записувати як летсплеї, це не цікаво. Мені, наприклад, не дуже подобається. Коли є якесь спілкування в чаті, це інше. Це інша справа. Насправді, я тому і вибрав жанр трансляції, тому що спілкування в реальному часі. Читання книги — це не летсплей. Та це зрозуміло, але ж... У мене на летсплеях, щоб ти розумів, мало переглядів. Я не впевнений, що відео просто з читанням книги якось цей... Ні, можна спробувати, звичайно, але це треба виділяти якийсь час, в якийсь вечір, типу, не трансляцію не проводити, а сісти просто читати там годинку, там 40 хвилин чисто читання якогось. Можна і так спробувати, не знаю, подивимося.
Але наразі поки що в планах це проведення наступного, там, можливо, завтра проведення трансляції по Відьмаку. У нас там, до речі, я там зачистив Велен до кінця. І в нас там завдання, яке далі йде. Допомогти Тріс, допомогти Єніфер, допомогти Авалак. Тому якраз таки цим ми і займемося. Так, щось так. Що ж, друзі, підписуйтесь, хто зараз дивиться, але не підписаний. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Будьте активними в чаті. Позворотній зв'язок для мене то дуже і дуже важливо. Ну так, минулого разу 40 хвилин мене зайняло, ми навіть до кінця не прочитали цей одне оповідання. Ми до кінця не прочитали. Прочитали 5 глав з першого оповідання за 40 хвилин. В принципі, я думаю, що подивимося насправді. Завтра, якщо не буде нічого такого, я думаю, що завтра почитаю. Тому ось так. Всім тоді спокійної, мирної ночі. Макс, дякую, що був... Макса, дякую, що був на трансляції. Діма, дякую, що був на трансляції. Богдана, дякую, що завітав. Женя, то зрозуміло. Ось. Всім дякую, хто був активним на цій трансляції. Буду вас радий бачити завтра на Відьмакові. Всім тоді спокійної, мирної ночі. Україна, звичайно, переможе. І до наступної зустрічі. Бляха, музика така класна.